Привіт! Ми продовжуємо серію репортажів про те, як живуть українські переселенці в країнах, куди вимушено переїхали. Цей випуск про Польщу, а точніше про Варшаву, а ще точніше про декілька аспектів того, як Варшава приймає та допомагає українцям. Якщо вам сподобається, ми будемо продовжувати. Тож ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, які теми ми ще не розкрили і про що треба поговорити. Приємного перегляду. Всім привіт, ми з України. Доброго дня, так, саме так. Мене звати Катя Панків і я психолог зі Львова, тепер у Варшаві. Ну і як там у Варшаві настрої? Людно, дуже людно, багато нас. Дійсно, українців в Польщі дуже багато. І у всіх різні обставини. Як вони облаштувались, як почуваються і чи планують залишатись – далі у випуску. Мене звати Олена Бруцька, мені 33 роки. Сценарист, журналіст, редактор. Це все було у мирному житті. Я ніколи не думала, що в мене буде задача номер один зараз це робити в житті. Це тепер задача номер один – знайти безпечне місце для дитини. Йому 3 роки, і діти не повинні чути вибухів, не повинні чути сирен, не повинні казати, що мама, тут сирена, але мені не страшно. Вони не повинні бути згуртованими у такий маленький вік. Вони повинні гратися, вони повинні вчитися. Я из города Днепр. Приехала я сюда 9 марта с 2 детками, маленькими, 2 и 4 годика. Да. Ой, ня. А ты на Ариане дашь еще и Давиду, хорошо? Окей. На, иди дай Давиду, дай Давидику. Муж, как только началась война в 2014 году, он пошел на передовую воевать. Сейчас он опять защищает нашу родину. Сын каждый день плачет. Мама, поехали. Я сказала, что на нас напали бандиты, как ребенку это объяснить. Папа защищает. Мы скоро к нему вернемся. Но каждый день он плачет. Вот даже сейчас я к нему подходила, он проснулся, что он очень хочет к папочке, чтобы он приехал и так далее. А скажіть мені, будь ласка, от ми там з дітьми прожили 2 тижні під обстрілами. Вони завжди мене питали, чому почалась війна, що відбувалося? Як пояснити дитині, що таке війна? Мені хочеться, щоб діти не проживали цього. Вони не повинні цього бачити, та їх треба рятувати. І зараз ми маємо справу зі страшною реальністю. Тому оці розмови треба вести, знаєте, акуратно, я би так сказала. Я пояснюю це як велику несправедливість, як бажання однієї країни довести, що вона сильна, крута і може нас завоювати. І важливо в цьому діалозі чи монолозі дотримуватись такої парадигми, що ми дуже сильні, що ми захищаємо вас. І це важливо на оце робити опори, бо діти питають, щоб зрозуміти, що відбувається, але насправді хочуть зрозуміти, що дорослий тут. Я в тебе є, я тебе захищу, я тут і, значить, ти в безпеці. Я хотіла залишитися в Києві. Я не думала, що я кудись взагалі поїду. Я збиралася тримати оборону разом з іншими. І потім я зрозуміла, у мене 3 дітей, яких треба годувати, яких, не дай Бог, але треба буде там лікувати чи щось таке.
Тобто я, сидячи в Києві, створюю гуманітарну катастрофу. Це навантаження на волонтерів. Є люди, які не можуть поїхати там в силу якихось обставин. То я прийняла рішення, що ми евакуюємося, ми їхали всією сім'єю, тому що ми багатодітна родина, я б залишилась в Києві. Коли тебе дитина маленька під руку, на руки, а коли тебе стара людина і не ходить, і не ставиш, це не собачка, не котик, це просто білий страх за неї, за себе і за всіх. Мамі 96 років, по старості вона не ходить. Чому вирішили поїхати до Варшави? Була така ситуація, значить, що всі уїжджають по магазинах, полки пусті, хліба, батон шукаєш. Мама з памперсами, аптеки нема там. Страх, ночами не могла спати, чула вибухи. Повезло те, що допомогли сісти з такою тяжкою случаєм маму, що усадили, вложили. І ми приїхали прямо в Варшаву. Мене звати Тетяна Кузьменко, мені 37 років, і в цій вимушеній евакуації моя компаньонка, це моя дочка Марічка, 9 років. В Києві я займалася маркетингом, рекламою, піаром і була і лишаюся активісткою. Я є речницею Конопляного маршу свободи і є дотична до інших демократичних ініціатив, які відбуваються в Києві, Україні. Я ще не була в Польщі. І як тобі? Прикольно. Поляки дуже добрі. Дуже добрі. То, как приняли поляки, это, конечно, было невероятно душевно с самого выхода из поезда. И до сегодняшнего момента просто удивляемся мы этой доброжелательности, гостеприимству и неравнодушности вот тех людей, которые здесь живут. Сім'я Яцик та Каща, які віддали нам свою квартиру, вони мають 2 діток, 2 хлопців. Їх дітки передали нашим дітям такий символ, зворушливий наш прапор український. Взагалі-то діти у Варшаві дуже співчувають нашим дітям, вони їх зустрічають. Я їх навіть бачила на портфелях діток у місцевій школі, коли ми гралися з моїм сином біля цієї школи, що в них навіть є такі значки з нашим прапором жовто-сині. Все це на підтримку українців. Нашим діткам це теж важливо. Їх теж тут приймають, їм тут раді. Нас зустріли з вокзалу на машині, маму положили на машину, дали колясочку нову, складуючу. Привезли нас сюди десь 8:30. Зустріли нас дуже отак от. І борщиком накормили, і матрасик, і все. І я не розуміла, де я ще знаходжусь. Ми від радості трошки плакали, трошки так удивлялися, це таке може бути? Можливо? Ну, можливо. У вас борщ? Не надо, борщ, будете борщ? Я полька і я українка. Тому для мене немає питання, чому вони допомагають. Поляки так само відчувають, що вони були в такій самій ситуації, так? Бо був, це називається розбір Польщі, розділення Польщі. Так? І вони відчувають, що вони були в тій самій ситуації, що зараз вони можуть допомогти. Ну, це дуже важливо. Взагалі я працюю в технологіях, стартапи, венчурні інвестиції. І на початку цього року я відкрила свій стартап. Але через те, що ми тільки почали, почалася війна, я і мій співзасновник вирішили призупинити діяльність. І на другий день ми відкрили перший центр для біженців в Варшаві, дякуючи університету Козмінському, дякуючи Українському дому. Ми змогли це зробити.
Where you come from? Ukraine. Ukraine. Which city? Чернівці. Okay. Коли все почалося, я спробував уявити, а якщо б у нас в Польщі почалась війна, моя родина потрапила б в таку саму ситуацію. І моя дружина була б вимушена тікати з Польщі з 2 моїми доньками. А чого б я очікував від інших країн? Від країн, які є сусідами Польщі. Я б очікував, що вони допоможуть нам, допоможуть моїй дружині і моїм дітям. І мені здається, саме тому я допомагаю. Тому що як люди ми маємо можливість уявити. С 24 числа практически все наши ресурсы, все наши возможности, это офисы, склады, машины, связи, деньги, они отданы на 100% с первого дня, чтобы помочь украинцам. Наверное, 5-6 встреч провели, на которых присутствовало больше 200 предпринимателей, которые приехали с Украины, у которых был там активный бизнес, проводили там бизнес. И мы отвечали на вопросы, как запустить здесь бизнес в Польше, как открыть компанию, какие налоги надо платить, как трудоустраивать людей. Мы передали весь опыт, дали консультации для того, чтобы люди максимально закрыли свои потребности. Но и бизнесмены, и простые люди первое время имели одну и ту же потребность – где жить. Зараз зняти квартиру в Варшаві дуже складно. І ціна за оренду кімнати, бо тут так багато хто живе. Тут є господарі в квартирі, а ти знімаєш собі покой. От ми живемо так в покою, але ціна більша, ніж там за 2-кімнатну квартиру уже такого покою на винайняття. Квартири, їх просто нема. Тобто ти не встигаєш дочитати оголошень, навіть якщо людина має гроші, хоче заплатити, дзвониш, уже здана. Привіт. Заходь. Мене звати Алевтина, я продюсер. Я приїхала з Києва, я зняла власну квартиру. Тут ми живемо в 4. Я, Малі і там десь наша котка. Це основна кімната. Поляки кажуть на таку квартиру кавалерка. Коштує 2000 злотих. Потім ще є таке поняття, як чинш, це комунальні послуги, близько 600. І ще 200 злотих, я сподіваюся, що так буде виходити за електрику і інтернет. Тут 36 квадратних метрів на всю квартиру. Тут кухня, на кухні є теж абсолютно все, а чого не було, то господиня все нам сюди принесла, привезла. І там є ще невеличка дитяча кімната, але там вміщається абсолютно все, бо безліч шухлядок, шафок і є 2 ліжка. Коли я знімала квартиру, коли я намагалася щось собі знайти, то я стикнулася з тим, що поляки не завжди хочуть здавати квартиру українцям. І не завжди хочуть здавати квартиру людям з твариною. І їх можна зрозуміти. Тому ми кілька разів приходили і виявлялося, що це не ми переглядаємо квартиру, а це господар влаштовує такий кастинг, тобто він дивиться на людей, чи йому підходять ці люди, щоб зняти квартиру. Тут ми зробили позаурядову організацію, яка називається «Мама вдома». І, власне, тут під цією організацією у нас є 5 різних будинків для українських мам та дітей, якими ми опікуємося. І, власне, я думаю, що ми зробимо дуже гарну роботу. То я б з великою радістю прихистила усіх, але це все розпорядження йде, власне, від воєводи. І розподілення відбувається на загальних основах. Тобто ми не можемо приділити когось сюди, а когось в інше. У нас є
міста є загальна інформація про те, скільки ж доступно шкіл, скільки доступно дитсадочків у різних територіях. І тому, наприклад, якщо тут будуть звільнені місця, то вас ще в першу чергу сюди можуть привезти, поселити. Якщо тут, наприклад, люди виїжджати не будуть і вони будуть прикріплені до цього місця, то, звичайно, вони вже мають це місце. Тут 5 поверхів, на кожному поверсі десь близько 20 кімнат. В кожній кімнаті ми намагаємося селити одну родину. Це в ідеалі, для того, щоб у них була своя зона комфорту. У нас в комнате есть спальное место хорошее, стол с тумбочкой, шкафчик. Все, в принципе, есть для удобного. Спасибо большое, дорогая. Спасибо, Мирочка. У нас тут есть все для нормального проживания, то есть и одежда, и средства гигиены, абсолютно все. И развлекательные программы для деток, и игровые прекрасные, и хорошие, уютные номера. Все нас абсолютно здесь устраивает. Спочатку ми жили в однієї сім'ї, потім після тижня перебування в них ми поїхали до одних наших знайомих. І якраз це співпало з тим, що вони поїхали у відрядження, і їх квартира пустувала. І зараз ми в третьому нашому помешканні, і нарешті ми розклали свої валізи, розвісили свої светрики і футболочки на плічики в шафу і плануємо тут і залишатися. Бо, чесно, переїзди трохи виснажують. І досі кожної ночі мені сниться як не потяг, не дорога, так якесь нове помешкання, якась нова квартира, де мені треба зорієнтуватися, зрозуміти, хто я, де я, і що робити далі. Тимчасово ми живемо у друзів, так. А взагалі, перед тим, як їхати, я дивилася ще, там в інтернеті є сторінки, де люди з усієї Польщі пишуть: ми приймемо родину з 3, маму з 2 дітьми, на місяць, на 2, на довгий строк. Тобто можна не їхати в не знаєш куди, а підготуватися, подзвонити, написатись. Перше, що сталося, нас зустріли поляки, які віддали нам цю квартиру, свою квартиру, просто безкоштовно. Вони сказали просто, скільки вам треба, живіть тут, не треба ні за що платити. Ми запропонували вже згодом заплатити за комунальні послуги. Вони сказали, нам нічого не потрібно, це все просто для вас. Ми не можемо по-іншому поступити. Повністю був забитий холодильник їжею, у шафі стояли крупи, цукор, масло, все було для того, щоб ми просто приїхали і комфортно пожили декілька днів, не виходячи навіть у магазин. Ми не відчували такої підтримки, і я буду до кінця своїх днів казати дякую вже нашій родині у Польщі. Вони стали нам як рідні, тому що така підтримка нам була дуже важлива і дуже зворушлива в цей час. Ми, українці, такий народ, знаємо, вільний. І мені так було ніяково, що тут так багато дають допомоги. Нам, українцям, це дуже важко сприймати. Ми ніколи не хотіли просити її. Зараз є особливість така, що люди, дорослі, дуже складно їм прийняти допомогу. Вони не визнають, що їм вона потрібна. Простіше зайти, скажімо так, з боку дітей, бо дітям, безумовно, теж треба якась підтримка, але суть така, що дитині для адаптації до нових умов потрібен стабільний дорослий. А коли, я це озвучую з позиції того, що вашій дитині буде потрібна стабільна мама чи стабільна бабуся, тоді вже люди йдуть на контакт, безумовно. А чи багато до вас зараз людей ходить на прийом? Зараз почали звертатися багато. Наприклад, в п'ятницю у мене була індивідуальна робота, сімейна, потім у нас була арт-терапевтична група з дітьми, потім група підтримки для мам, де зразу можна багатьом допомогти. А з якими питаннями найбільш приходять тут? Дуже багато тривоги і невизначеності, і від цього страху така якась безпорадність, яка дуже природня і дуже зрозуміла для мене. Багато людей звертаються, наприклад, з тим, що діти не сплять, або діти лякають
бояться голосних звуків. Насправді і дорослі так само. Та? Я можу сказати, банально, я за своїм сином спостерігаю. Ми були у Львові, так? Ми встигли виїхати до того, як він бачив будь-що страшне і чув. Це було буквально кілька сирен. І в перші дні, коли ми тут спали, він заснув, я чхнула, і він зірвався зі сну і почав бігти, почав рятуватися. Тобто складно. Після того, як ми були на цій першій евакуації в Київській області, на момент, коли в нас зникло світло і ми перестали отримувати доступ до питної води, в нас залишились криниці. Тому після цього обмеження в воді і їжі, нарешті ми можемо пити воду з крану і їсти все, що ми хочемо. І тепер я остаточно розумію моїх бабусів і дідусів, які завжди мали запас їжі. Коли ми переїжджали, мама так сильно боялася, що їжа знову пропаде. У нас було, по-моєму, 3 пакети їжі. І в кожному рюкзаку в мене досі є щось для перекусу, щоб завжди бути впевненою в тому, що я і їжа ми не розривні. В мене готує чоловік, я не вмію готувати. І він готує супчики, нормальний раціон, майже як в Києві. Він намагається повернути все в таке, стабільне, нормальне русло. Тобто треба нормально харчуватися, вчасно гуляти, тобто якийсь режим, тому що в нас були дуже важкі тижні, коли ми приходили в себе, і мій малий, йому 5,5 років, він кожного вечора каже, так, треба зібрати іграшки, тому що коли ми будемо їхати, ми їх можемо забути. Я кажу, ні, зачекай, ми ще залишаємося, не треба. Нічого не треба. Зараз нічого не треба збирати, все нормально. Я про всяк випадок. І так ставиться рядом. Тобто, треба повернути і себе, і дітей в нормальне русло. І їжа – це дуже важливо. Це такий фактор теж, об'єднуючий, важливий фактор. У мене діти, кожен з них пережив панічну атаку, коли аж трусило дитину. Що з цим робити? Панічні атаки – це добре, бо суб'єктивно, як психолог кажу, бо це значить, що емоція знаходить вихід. З дітьми ми працюємо перш за все через тіло. Є вправа універсальна, яка дуже сильно допомагає. Вона називається обійми метелика. Якщо можна, покажу, отак складаються пальчики, і отут під ключицями в нас є пучки нервів. І коли ми просто такими спокійними рухами під час панічної атаки себе проплескаємо, це допоможе нашому організму на фізіологічному рівні просто знизити рівень, навіть швидкість, з якою буде рухатися гормон стресу по системі кровообігу. Цей метелик створить вам обнімашки, навіть якщо навколо нікого немає. І якщо ви довго не можете заснути, буває таке у вас зараз? Я вчора Ого! То ми лягаємо спати, так, і робимо буквально 3 хвилиночки метелика, і у вас мозок такий, вау! О, хто вміє собі робити обнімашки? Вона хоч бусинка є обнімашка. Що робити з агресією? Що робити з цим, коли тебе переповнюється ненависть? Це наше бий або біжи. З агресією треба бути, і при цьому треба бути обережним з близькими, які поряд, щоб ця агресія часом не вихлюпнулась на них. Нам просто цю агресію треба скерувати кудись, в правильне русло. У мене купа знайомих почали бігати. Оце воно. Якщо ми говоримо про дітей, в них теж дуже багато злості. Ліпити. Як не парадоксально, робити щось руками, пластилін, тісто, глина дуже гарно трансформують агресію і тривогу. Тіло повинні ми включати, робити дітям масаж, обнімашки, діти мають стрибати багато. Так само через рух вивільняється той адреналін, він якось опрацьовується. Пальці від себе, лікті до себе, носки разом, коліна разом, зад-назад, голову підняти. О! Чуті-чаті, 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 чуті-чаті.
Щодо державної підтримки, я розумію, що вони дуже стараються підтримати українців. Вони не очікували такої кількості саме у Польщі українців, тому що, наприклад, після того, як ти перетинаєш кордон, в тебе є право на 18 місяців перебування офіційно тут. В тебе є право на медичну допомогу. Моя кума скористалася цією допомогою. Були певні питання по здоров'ю у її сина з ногою. Вона просто зателефонувала у частну фірму, навіть частні фірми надають допомогу українцям. І її прийняли без якихось питань, безкоштовно. Провідний спеціаліст у частній клініці, хірург. В перший день війни в мене тріснули окуляри. І наступного тижня я записана до компанії, яка безкоштовно для українців робить тест зору і предоставляє як мінімум 10 тисяч окулярів відповідно для українців. Деякі компанії стоматологічні об'єдналися і надають швидку безоплатну допомогу українцям. Спочатку було тільки для дітей, а зараз вже є і для дорослих. Медики приезжают, врачи с медсестрами приезжают прямо сюда, ведут бесплатный прием, выдают бесплатные лекарства, бесплатно даже назначают анализы. И вот мне вчера назначили деткам анализы и сказали, что за нами приедет машина, отвезет сдать и привезет обратно. Это даже вот без оформления номер ПЭСа, это все здесь делается. Близько 3 мільйонів приїхали сюди українців, здебільшого у Варшаву. Місцеві адміністрації, їх тут називають ужонди, не справляються з такою кількістю. Вони дуже намагаються це робити, але такої кількості запитів вони не можуть обробляти. У мене було 3 спроби отримати песель, тобто це ідентифікаційний номер тут у Польщі, так називають. Завдяки йому ти можеш отримати грошову допомогу, це 300 злотих дорослому і 500 злотих на дитину до 18 років. Але для того, щоб це зробити, треба отримати песель. У мене було 3 спроби отримати песель. Спочатку я пішла до місцевого ужонду, ми прийшли дуже запізно, тому що це була 10-та година, і ми побачили чергу з людей, а черга з наших людей там 200 чоловік мінімум. Тоді ми думаємо, зробимо так, що ми підемо вранці на наступний день. Я прийшла туди у 7-й за годину до відкриття і побачила, що не я така одна, там була черга. І мені сказали люди у черзі, що вони займають чергу з 3 ночі. Потім нам прийшло повідомлення на телефон, що на центральному стадіоні тут у Варшаві будуть працювати пункти, просто на стадіоні буде одночасно працювати 100 віконечок для того, щоб надати допомогу оформити цей песель нашим українцям. Ми приїхали на наступний день, ми приїхали о 9-й, а стадіон почав працювати, працівники почали о 8-й свій робочий день. І вже у гучномовець сказали, що вже немає талонів на сьогодні. І ми зрозуміли, що треба буде постаратися, щоб його отримати. Я пішла пішки о 2-й ночі в районне управління ужонди, вони тут називаються, з вівторка на середу на цьому тижні. І з 2-ї години ночі до 8-ї ранку я стояла під цим ужондом. У нас був список такий, ті люди, які прийшли раніше за мене. Там 2 особи прийшли о 9-й годині вечора попереднього дня. Я була вже 13-та о 2-й ночі. І ми стояли просто на ногах і чекали, коли відкриється ужонд, коли нам дадуть талончик. І чоловік з моїми 3 дітьми, він о 6-й годині ранку вийшов пішки з дому, і вони півгодини йшли, о 6:30 вже прийшли до районного управління, або ми зайшли і мали змогу отримати цей песель. Я не оформила до сих пор допомогу. У мене немає такої можливості самі поїхати туди і з мамою. Це для мене дуже тяжко. То водички, то ну як мама ставиш? Ні. Нікуди не ходжу, не покупаю нічого. Я фактично живу за те, що у нас тут, що нам потрібно 2 пенсіонери. Поки так.
Завдяки, звичайно, гуманітарній допомозі ми майже не витрачаємо нічого на предмети першої необхідності. Вчора я купувала засіб для прання і свіжі овочі і фрукти. Тобто особливих таких надпотреб немає. І ми дійсно розуміємо, що ми в евакуації, що ми тут тимчасово. І ми можемо собі дозволити жити мінімальною кількістю продуктів, мінімальною кількістю їжі і додаткових матеріалів. Питание очень хорошее, но не всегда подходит для маленьких детишек. Есть баночки всякие, которые готовые, пюрешки там и так далее. Не все дети их едят, поэтому нужно самой готовить. То есть домашний супчик, как они привыкли, там с тефтельками, с фрикадельками, котлетки те же. Тут много магазинов рядышком, цены многие даже ниже, чем у нас в Украине. Поэтому в этом проблем никаких нет. Мій чоловік дав мені перелік тих продуктів, з яких він готує борщ. Тому що готує наші свої сам чоловік. Ну, тобто зараз ми подивимося, скільки буде коштувати борщ не в Києві, як завжди, а в Варшаві. Два середні буряки я візьму таких. Так, беремо дві середні м'ятки такі. І взяла картоплю. Просто я фотку. Частина цієї капустки підемо на борщ, тому що це забагато, але немає маленької. Концентрат. Ну, це на кастрюлю. Майже на один раз для нашої сім'ї. Так, в мене вийшло 31,5 злотих. Це переводимо в наших, так, наших. Це в гривні десь ми маємо множити на 7, тобто 3 на 7, 21, десь 220 гривень, десь так. Мені подобається, що тут переважно такі ж ціни на їжу, на одяг, як і в Києві. Мені здається, що Варшава для українок як тимчасове перебування, чесно, ідеальна, якщо б не таке потужне питання квартири. Розумієте, Варшава із язиком, з мовою легше раз і поближче, якось наче ближче до себе. Якщо б я приїхала в Берлін, я б не могла зрозуміти нічого. Тут ми спілкуємося, і вони і нас поважають. Мені кажеться, що і поляки, і ми як ото брати. Я як з ними общаюся, мені кажеться, що це тільки вони більше на польському, а ми на українській мові. З кожним днем я все більше і більше розумію цей язик. Я уже отвечать начинаю по-польски, иногда понимают, иногда просим переводчиков помочь, когда что-то там такое, что не могут понять. Так, в принципе, если здесь оставаться, то нужно обязательно учить польський язик. Було досить цікаво, якраз про знання мови, що фрукти тут звучать як овочі. І в момент, коли ми купляли вареники, які тут називаються пірогі, серед найменувань було напис, мені здалося, що то будуть вареники з земляникою і сиром. Але насправді то виявилась картопля з сиром. І це саме якраз був приклад того, чому варто вивчати мову і орієнтуватися в словах саме тої країни, до якої приїжджаєш. І досі в голові не вкладається, що овочі – це фрукти в Польщі. Я колись вигадала слово «об'єд», а вийшло це правильно.
Польська мова, вона трошечки інша, але гарних півроку, можливо, якихось таких курсів, переживання, перебування і все супер. Найкраще тут дітям. Вони приходять до дитсадка, чи вони приходять до школи. Більшість дітей тут вже може розмовляти англійською, тобто вони можуть комунікуватися на англійській мові. А якщо не англійська, то польська дуже близька. Півроку в дитсадочку і мова як рідна, а зараз ще тим паче буде дуже багато українських вихователів, так що буде добре. З точки зору просто українців, які живуть в Польщі, розкажіть трохи свої враження, наскільки от ви коли переїхали, наскільки Польща вас чимось там здивувала, чи які були перші враження, і чи комфортно вам там жити зараз, наскільки в порівнянні з Україною? Польша очень нравится, и, наверное, не хотелось бы менять эту страну только потому, что она очень семейная страна. И дети здесь никого не раздражают, здесь большие возможности для развития детей. Вот у нас 3 деток, они ходят в обычную школу, получают потрясающее образование, развиваются и в спорте, и в творчестве. И, ну, комфортно абсолютно со всех сфер. Нету никаких там, наверное, я бы сказала, что есть только плюсы. Чи є в Україні якісь напрямки бізнесу, які могли б, наприклад, наші бізнесмени, поляків чогось навчити? Да? Щось, що в нас краще налаштовано і що могло б прийти, які бізнеси могли б зайти в Польщу і там успішно працювати? В Польше сильно страдает сервис, это любой ресторанный бизнес. У нас в Украине намного более качественный сервис в этом плане. Диджитализация, все, что связано с диджиталом, маркетингом, вот с этими IT-системами очень сильно отстает Польша. Мы там лет на 10, наверное, впереди. Поэтому вот именно вот это диджитал бизнес максимально эффективно зайдет. Да? Ну и сфера услуг, мне кажется, очень качественно будет зайти. Но Польша, в принципе, экономически постоянно развивается, постоянно идет вперед, и с каким бизнесом сюда не зайдешь, он будет в тренде, то есть он будет развиваться, и чем бы ты ни занялся, в принципе, если правильно все выстраивать и работать, можно заработать, как на жизнь себе, так и построить большую компанию. У нас много примеров ребят, которые приехали с Украины, за год, за два построили большие компании, большие корпорации. Успех украинского предпринимателя, он неизбежен, потому что каждый очень эффективный. Вообще народ такой, творческий, эффективный и готов работать и браться за любую работу. Нету такого, что собственник бизнеса имел... Вот, у нас есть явный пример. У нас, друзья, разрушен дом, компания. И ребята рассматривают любую работу, готовы начинать с низов. Нету, как говорится, короны на голове. И это очень подкупает. Нарешті я вже розумію графік школи для Марічки, і так як там заняття закінчуються приблизно о 2 годині, але є група подовженого дня, вона називається «Світлиця», тобто до 17 години діти лишаються в школі. Тож тепер я маю можливість з 9 до приблизно 16 знайти роботу. Ці обяви, які я передивлялася, вже майже всі вони потребують знання польської мови, але є безліч можливостей для українців. Якби я жила в Варшаві, я би пішла до контакт-центру, тому що медичні установи, банківські установи, різноманітні інші компанії, які надають послуги всім, не тільки полякам, але всім мешканцям Польщі, вони потребують зараз українців на горячую линию. Я не пробовала найти работу, потому что на данный момент это просто нереально. Некому сидеть с детками здесь будет абсолютно. И пока я полностью только с ними. С утра до вечера, каждый день. Моим детям в первую очередь нужен садик, который мы пока еще не нашли на данный момент. Ми з моїм 3-річним сином Владіком ходили у своєму районі, шукали йому садочок і, обійшовши 3 садочки, ми знайшли все ж таки місце у одному садочку. Там дуже просто. Вам просто треба прийти
і сказати, що ви хочете відвідувати цей садочок. Здебільшого це про державні садочки вчасні ми не зверталися. Я не знаю, яка там ситуація, я знаю, що там є знижки для дітей українців. Там надають таку просту форму, треба вказати свої дані, паспортні дані і написати заяву. І якщо ти, наприклад, завтра приносиш документи, післязавтра твоя дитина вже буде відвідувати садочок. Вони дуже раді нашим діткам, вони допомагають. В одному садочку я навіть зустріла працівника, яка розмовляла українською мовою. Директори, коли бачать, що ми з України, вони ставляться до нас добре, з розумінням і намагаються нам допомогти. Зараз українці трактуються так само, як і поляки. Це значить, якщо є навчання безкоштовне для польських дітей, так само воно і є безкоштовним для українських. В більшості випадків потрібно подивитися найкраще, знайти поляка, який живе поряд, і спитати, куди ходять твої діти, в яку школу, піти з ним до тієї школи і записати дитину. Це найпростіший спосіб. Ми, як позаурядова організація, будемо створювати дитсадочки, які українські та польські мами на рівних правах зможуть робити як франшизи, робити свій маленький бізнес, поновлюватись. Дітки будуть знаходитись поряд, і українські, і польські. Мені здається, що ми вже на тому етапі, коли потрібно показувати, що ми всі рівні, і що ми рівно сприймаємо людей в потребі, які знаходяться в Польщі, і людей в потребі, які приїхали з України. Я розмовляла з батьками, такими самими, як я, і вони розповідали, що є проблема влаштувати дитину в школу. Причому дитину старшого віку, так? Не в молодшу школу, а дитину старшу. І їздили по різних школах по Варшаві, шукали місце, з іншого боку, мені в районній управі жінка сказала: слухай, є управління освіти варшавське, на тобі адресу, це тут поряд з тобою, взагалі це поряд. Зайди туди, в них є перелік шкіл, і там є, де є вільні місця. Не треба бігати, не треба дзвонити. Я зараз не знаю просто, де ми будемо жити через місяць. Треба ж дивитися. І дуже добре, що в старшої є дистанційне навчання від її школи київської. Дайте мені, будь ласка, пораду. От ми виїхали з окупації. І зараз я намагаюся дітей повернути до нормального життя, до навчання, до допомоги батькам по кухні, чи якогось битового нормального життя. Але це не так вже й легко виходить. По-перше, треба всередині себе дорослого відмовитись від ілюзії, що це звичайне життя. Важливо прислухатися до потреб. Першим ділом ми налагоджуємо фізіологію. Тут не йдеться про інтелект. Саме тому я говорила хоча б 2 тижні безпеки перед тим, як давати якесь навантаження. Я саме тому, чесно, трохи злюсь, що переселенці наші дуже швидко віддають дітей в школи тут, в Польщі. Бо це і так нова школа – це великий стрес, а це просто гігантський стрес, його важко осягнути. От мій син пішов після місяця, і я зараз бачу велику різницю. Ми тут побули місяць, що там щось пробували з тим віддаленим навчанням. Не йшло воно, от просто не йшло. Багато питати в дітей, а що б тобі хотілося? Це не тому, що вони в нас вредні чи якісь ще, а тому, що їм теж треба часу. Дорослим складно, а дітям навіть нема мови, як складно. Я вирішила, що треба якось заземлитися, і я взяла старших дітей і рівно тиждень тому з ними пішла до музею Полінне. Це музей історії польських євреїв. І це було, по-перше, це безкоштовно для українців майже будь-який час. Мені здається просто, що там невеликий наплив людей просто. Тому всередині дня були ще для нас квитки, це щастя. І дуже сподобалося. Там інтерактивні якісь інсталяції, там дуже багато інформації.
Там гайд цей екскурсійний, який можна нажимати українською мовою. Ну, тобто дуже цікаво, і навіть моєму малому сподобалося. Тобто він ходив, він там нажимав, він все це слухав. Ну так. А сьогодні ми плануємо піти в музей палеонтологічний. От, я сподіваюся, що там ще залишаться квитки. У поляків ще є програма для українців «Забудь на хвилину про війну». Вони відкрили локації, це зоопарки, рекреаційні зони, наприклад, музеї Шопена, музей науки Коперника. І ще багато локацій тут у Варшаві і взагалі в Польщі, де українці можуть прийти і безкоштовно з дитиною дійсно забути на мить про війну, тому що емоції позитивні, вони потрібні дитині найперше. Якщо дитина відчуває тривогу у мами, вона і сама буде це відчувати. І я вдячна всім волонтерам і владі Польщі, що вони влаштували таке для нас. В Польщі ми щоп'ятниці ходимо на дитячий арт-майстер-клас для дітей, які проводять також наші українці. Там діти один з одним знайомляться, тому що і коли Марічка, прибувши у Варшаву, познайомилася з сином моєї подруги, яка якраз викладає в цьому арт-центрі. Яка якраз викладає в цьому арт-центрі, то для Марічки це була величезна радість. Есть здесь культурные программы различные для детей, для взрослых. Тут и оркестровая даже музыка была, симфоническая, и постоянно аниматоры развлекают тоже деток как-то, то рисование, то конкурсы какие-то проходят. На проекторе показывают различные мультфильмы, потом тут рядышком тоже организован, тут где-то зал, я туда еще не ходила, но там для детей есть все, и бассейн, разные виды спорта, танцы и так далі. У мого брата було день народження. І це наче війна, а у той самий час день народження. І поздоровляють. І я бачу по ньому, що в нього є таке, наче й гарний настрій, а сам себе за це корить. Взагалі нормально відчувати радість, якесь щастя, сміятись під час війни? Зразу домовляємося з собою, не тільки під час війни, а під час всього життя, що все, що я відчуваю, це ок, це нормально. Особливо в умовах війни, знаєте, психіка дурні зараз не робить. Вона робить все, щоб себе зберегти. Є така проста аналогія, як ваш телефон, так? В ньому є 100% батарейки. І оце батарейка – це наш є ресурс. Якщо ця радість підвищить вашу батарейку хоча б на 1%, то воно має сенс. Важливо бути до себе перш за все добрим. Бо як наш телефон розряджається, ми його не кидаємо об стіну, ми його ставимо на зарядку, ось і все. А зарядка починається фізіологія, безпека, потім любов, а потім вже все решта. Так? Тому радість, вона буде просто така, знаєте, з журбою радість обнялася, як то кажуть. Вона важлива і вона цінна, бо вона рідкісна. Трошечки відчуваю провину за те, що не можу себе повноцінно реалізувати і якось допомогти чи нашим воїнам, чи українцям, які зараз знайшли тимчасовий притулок в Польщі. Це відчуття, як провина виживших, здається, називається. Вона так впевнено впилася зубками і тримає. Але, з іншої сторони, я розумію, що найголовніша моя місія зараз – це виховання дитини. Бо майбутнє у вільній, ще вільнішій, ще незалежнішій Україні буде на її плечах. І їй продовжувати це відбудовувати. Це мене заспокоює. І я продовжую радувати свою малечу і надіятися, що її нервова система не сильно постраждатиме від цієї війни. Я буду пам'ятати, мабуть, до кінця свого життя таку ситуацію. Я був тут, і до мене підійшла одна родина. Там була жінка з сином років 13 і з донькою, яку звали Софія.
Доньці було 6 років, як і моїй. Ця маленька дівчинка, вона була в стресі. І я хотів їй щось розповісти. Щось не про війну. Я показав їй палац культури. Кажу, от палац культури. І я буду пам'ятати це все життя. Вона каже, гарні кольори. І я кажу, це кольори вашого прапора. І вона така, ні, це просто жовтий і блакитний. Ні, це кольори вашого прапора. Подивись на інші будівлі. Інші будівлі теж були в цих кольорах. І це було так зворушливо. Вона не могла повірити. І в цієї дівчинки був маленький рюкзак. І вона достала з цього рюкзачку 3 цукерки для моєї дружини і моїх доньок. Це було так важливо для неї. Вона була така горда, що вона щось дає мені. Що вона дає щось моїй дружині і моїм донькам. Це особливий момент в моєму житті. У нас обох в очах були сльози. Ми трохи поплакали з її мамою. Коли приїду я в Київ, на моїй стінці на всю життя буде велика величина така фото. На пам'ять о Польщі і нашому путешестві з бабушкою. І буду скільки жити і скажу Польщі. Дякую. Я їм всім дуже благодарна. Мене взагалі вразила Варшава тим, що куди не глянь, ти йдеш, підняла вгору голову, там український прапор на балконі, переходиш дорогу, тут їде таксі з українським прапором, а ти йдеш на мирну акцію, тут вони в Варшаві відбуваються майже щодня, щовихідних точно. І ця згуртованість, і ця підтримка поляків. Поляки приходять на наші мітинги з своїми плакатами. Мене дуже вражає їх підтримка. І це дуже потужно і зворушливо зараз нам все це відчувати. Україна! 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 І як тільки ми зрозуміємо, що Марічка, наприклад, зможе ходити до школи, і я зможу теж бути корисною для відновлення Києва, я зрозумію, що треба буде працювати і на будівництві, і в сфері обслуговування. Як тільки ми зрозуміємо, що вже можна, ми одразу повертаємося. Я сильно хочу додому. Мама мене з села, ми таки мечтаємо, коли будуть садити цвісти, хрущі, жужжать, і я босиком там побігаю на своєму хуторку. Так от. Ну, ви зрозуміли, своє є своє. Я каждый день звоню мужу и спрашиваю у него вот такой глупый вопрос, задаю ему, когда я смогу вернуться домой, на который он мне тоже не дает ответ. Я не знаю, что думать. У меня нет по этому поводу мысли. По этому поводу в голове только какой-то тоже сплошной взрыв и хаос, потому что ты не понимаешь, что дальше в жизни ожидает меня и моих детей, и моих родных, которые остались там. Найстрашніше те, що я можу втратити свого чоловіка, який залишився там, в Україні. Він не військовий, поки він працює і підтримує бізнес України. Найстрашніше, що я можу втратити своїх батьків, які вже 8 років живуть на Донбасі.
в окупованому Луганську з 2014 року. І мій день, мій ранок починається з того, що я пишу повідомлення своїм батькам, чи живі вони, чи ні. Перевіряю зв'язок з чоловіком, перевіряю камеру в Києві, яка встановлена в моїй квартирі, чи залишилось щось з мого будинку, з мого дому. Там залишилося все моє життя, всі мої мрії, всі мої плани. Якщо чесно, морально я померла 24 лютого. Все рівно мій дім там, і я ніколи не хотіла і не хочу залишати свою країну і їхати назавжди. У мене батьки залишилися без нічого. Без хати, без машини, без документів, без речей, без нічого. І я зараз от дивлюсь на маму, вона жутка апатія. І якесь таке відчуття, що все, ми наче й вижили, а вже життя закінчилось. І нічого, якщо з дітьми їм можна якось пояснити, що життя ще буде, все напрацюємо, все буде, то у батьків є якийсь такий все. Як тут поступати? Батьки наші і загалом люди, які втратили щось цінне і важливе, вони мають справу з горем. Це горе втрати. Його треба відгорювати, як би це не звучало. Так? Його треба відплакати, його треба пережити. Якщо отакий стан триватиме більше, ніж місяць, тоді це вже тривожний дзвіночок. Зазвичай за місяць людина так встигає трошки з тим дати раду. Знову ж таки, ті самі поради, бути поряд, говорити про те, що я тут, я з тобою, мені шкода. Ні в якому разі не знецінювати, не говорити оцих слів, типу купимо нову машину. Да? Це не про те зараз. Людям важливо це витримати. Але спішити не треба. Дати розуміння, що я сильний, я поруч, як син, що я справляюсь. Тому що наші мами і тати теж можуть впадати в регрес. І їм теж хочеться на ручки. Брати на ручки всіма доступними способами. Дуже вам дякую. Піду з батьками ліпити пиріжки зараз. Супер! Прекрасно. А потім гуляти. А потім гуляти, так.